Доброго дня, ми продовжимо з вами тему «Основні задачі на побудову». Сьогодні ми з вами навчимося, як будувати бісектрису кута, не використовуючи транспортир, як будувати кут рівний даному та як побудувати пряму перпендикулярну до даної прямої. Так, значить нам дають кут КАП, ми повинні побудувати бісектрису даного кута. Значить, для того, щоб побудувати бісектрису даного кута, ми не використовуємо транспортир, а користуємось циркулем. Беремо циркуль, кладемо в точку А. Довільним розхилом робимо дужки перетину на першій стороні КА і на другій стороні ПА. Тепер таким самим розхилом циркуля кладемо в першу точку перетину і робимо дугу всередині нашого кута. Таким самим розхилом кладемо в циркуль в іншу точку перетину і робимо дугу так само всередині кута. У нас дві дуги повинні перетнутися. У нас є точка перетину. З'єднуємо точку перетину з точкою А і даний відрізок і буде бісектрисою нашого кута. Називаємо його, наприклад, АБ. Значить, АБ – це наша бісектриса. Тобто кут КАБ дорівнює куту БАП. Кут КАБ дорівнює куту БАП. В п'ятому завданні нам треба побудувати кут, що дорівнює даному. Для того, щоб ми змогли побудувати кут рівний даному, не використовуючи транспортира, для початку ми повинні покласти точку на одній стороні кута, наприклад, точка А, і на другій стороні кута точку Б. З'єднуємо ці сторони для того, щоб в нас вийшов трикутник. Тільки так ми зможемо побудувати кут, який рівний даному. Будуємо будь-який відрізок. На цьому відрізку будемо викладати першу сторону CB, використовуючи циркуль. Це буде основа нашого кута. Значить, тут ми покладемо точку С, і з точки С викладаємо відрізок CB. Тут у нас точка B. Тепер так само, як ми робили з трикутником, вимірюємо відрізок CA, робимо дугу. Вимірюємо відрізок BA, робимо дугу. Ось у нас є точка перетину. Точка перетину у нас є точка А. З'єднуємо. Нам достатньо з'єднати просто А з С. І ось ми отримали даний кут АСБ, тобто кут альфа. Шосте, останнє завдання. Нам треба побудувати пряму, яка буде перпендикулярна до даної прямої, не використовуючи транспортира, не використовуючи косинця. Для цього у нас є пряма А. Візьмемо трохи більше розтвором циркуля, ніж середина. Трохи більше. І робимо дугу зверху і знизу. Таким самим розхилом кладемо в інший кінець, робимо дугу зверху та знизу. У нас є дві точки перетину. З'єднуємо дві точки перетину. Дана пряма B, вона буде перпендикулярна до прямої А. Тобто даний кут у нас буде прямий. А перпендикулярна до B.